Перехворіли на ковід і знову на роботі. Лікарям після важкої недуги відновлюватися ніколи. Вони без відпочинку та вихідних продовжують мужньо стояти на передовій боротьби із коронавірусом. За статистикою МОЗу, від ускладнень після COVID-19 загинуло понад 140 медичних працівників. Які випробування сьогодні в анестезіологів? Дивіться. Я не можу виділити багато часу. Треба займатися, тому що врачів дійсно не вистачає. Кожна хвилина його робочого дня – на вагу золота. Тарас Стасюк – анестезіолог у 9-й Дніпровській лікарні. Врачі з марта місяця ніхто не ходив в відпуск. Всі от без відпусків вже теж устали. Без вихідних та відпочинку лікарі самі хворіють на ковід. Тараса Стасюка коронавірус також не оминув. Несмотря на всі усилия, на всі можливості, які у нас є, і пацієнти, дуже великий поток пацієнтів, які постійно змінюються. І нету свободного часу, знаходимося по 24-36 годин на роботі. Із ковідними хворими зараз працюють усі. Перелаштовано роботу пологового будинку та інших відділень. Врачі, які працювали в поліклініці раніше, вони зараз всі працюють з пацієнтами, які поступають з ковідом. Час спілкування з лікарем вичерпаний. Тарас повертається до важких пацієнтів. Перед цим він зазначив – прикро бачити хворих, яких не можна врятувати. Шанси на життя збільшують апарати штучної вентиляції легень. Ще у квітні лікарня отримала надсучасне обладнання від фонду Ріната Ахметова і компанії «Детек», яке значно допомагає медикам у роботі. Це на вес золота, тому що саме така апаратура сьогодні може синхронізовано оказувати таку дихальну підтримку. Ми б не справилися самостійно. Проєкт «Боротьба з COVID-19 в Україні» фонду Ріната Ахметова триває. Медикам із 12 регіонів України передали вже понад 160 апаратів штучної вентиляції легень. Всего было выделено 300 миллионов гривен. Если будет спасена хотя бы одна жизнь, это уже хорошо. Я больше чем уверен, благодаря этим аппаратам спасется не одна сотня, а то и тысяча жизней. Нещодавно Дніпровська 9-та лікарня отримала чергову партію апаратів ШВЛ. Я хотел бы сказать слова благодарности социально ответственному бизнесу. Еще отдельно спасибо за предыдущую помощь со стороны компании «ДТЕК» и Рената Ахметова. Загалом фонд за особистим рішенням засновника закупив 204 апарати ШВЛ високого класу. І вони врятують життя багатьом пацієнтам з ускладненнями. Аміна Арнаут, Вікторія Чистюхіна, Наталія Пономаренко та Олександр Довгань. Деталі.